молиться Росії змін, розвивати свій власний потенціал, свої таланти в цьому центрі. Це дуже корисно для молоді. Проявляти себе, робити проекти, навчатися. Вони виїжджають в інші міста, шукають там себе. Тому наша задача – створити, перш за все, умови для того, щоб молодь залишалась в нашій громаді і для того, щоб вона бачила своє майбутнє саме тут. Вони, коли беруть до рук оцей фотоапарат, все, вони все хочуть сфотографувати і себе, і оточуючих, і друзів, бачать зону для записів подкастів. Все я хочу, давайте під'єднаємо і будемо спілкуватися, будемо знімати. Обладнаний сонячними батареями на даху. І ми не залежимо від електроенергії в місті. То можна приходити користуватися, працювати на ноутбуках. Вони також закуплені цією програмою. Велика вдячність – це проєкт «Говерла», яка підтримує, зокрема, і розвиток молоді. Це теж така вагома підтримка нашої громади, в стійкості нашої громади. У нас в планах з нашої молодіжної ради знімати якісь подкасти, робити спільні наші молодіжні заходи, тому що цей центр є чудовою можливістю втілювати власні заходи.